цей день, соняшниковий день, в який загинуло багато дітей в Іловайську. Через те і ми носимо на грудях соняшник. Мій син служив 8-й полк, 140-й центр сили спеціальних операцій, місто Хмельницький. Він загинув 24 липня 2014 року. Це був важкий бій з російськими окупантами. Ну і так, і було в нього поранення, що він в серце, що він не витримав. Він займався спасом. І через те він полюбив дуже іменно спецназ. Це війська зараз прирівняні до НАТО. Я було 6 років за сином, 24 липня. Приїжджало 20 чоловік, 20 спецназівців. Вшанували дуже гарно пам'ять мого сина. Я поважаю цей день і шаную зі слізьми на очах. Це для мене надзвичайно пам'ятний і знаковий день. Мене є ще живі спогади, які складно забути. Це коридор 29 серпня, якому довелося мені також побувати. Загиблим його побратима в цьому коридорі. Перед тим свій побратим загинув ще один Тимур Юлдашев на Сувурмогилі, День Незалежності 24 серпня. Володимир Бражник в коридорі в зеленому. Наша група, яка охороняла цю Сувурмогилу під командуванням Героя України, нашого земляка Ігоря Городічука Сумрак. Ну, я все ж таки вважаю, що це був переломний момент, коли Російська Федерація все ж таки зрозуміла, що Україну їм так просто не здобути. Вони нас вважали якимись Blackwaters, американськими найомниками. А коли вони дізналися, що це просто там вчителі, хлібороби, люди з цивільних спеціальностей, настільки давали їм відсіч і відпір, вони були надзвичайно здивовані. Прибуваючи в полоні, я потім отримав два поранення, був в полоні. Один з цих командирів, до речі, його тато був українець. І він розповідав, що ребята, я не хотів вас убивати, поміть, ну, у мене приказ. А батько його був родом з Шепетівки. Ми з моїм сержантом дуже були здивовані. Тісний дуже світ. Але дякувати Богу, завдяки тому, що батальйон «Донбас» погодився весь здатися в полон, військових всіх відпустили. Червоний Хрест нас забрав. І от 1 вересня ми вже повернулися додому. І тому 29 число для мене, ну, є і трагічним, і тим моментом, який все ж таки нас консолідував, і ми дали героїчний відпір, незважаючи на те, що ми програвали в техніці, але все ж таки силою духа і серце в Україні ми, я думаю, переможемо, обов'язково переможемо і здобудемо свою незалежність. Я врахую, що один день це недостатньо. Це має бути системна робота, обов'язково в навчальних закладах з молоддю проводитися, військово-патріотичне виховання молоді. Це має бути системно і регулярно, постійно. Обов'язково за підтримки як держави, так і громадських організацій, ветеранських організацій. Потрібно пам'ятати, що народ має бути народом воїном завжди, тому що свої здобутки, свої таланти, свою землю потрібно вміти не лише примножувати, але й захищати.